Два дні, 7 і 8 травня, та цілу ніч не зупинялася черга до Ужгородського греко-католицького Христово-Здвижинського собору. Люди з різних куточків Закарпаття прийшли, аби доторкнутися до мощі святого Шарбеля, які привезли із Лівану. Через інтернет дізналася. Дізналася, що зціляє, тому прийшли. Поклонитися мощам і дістати Боже благословення для себе і для своєї сім'ї. Для здоров'я свого. Я вже тут була рік тому назад. Прийшла знову. Там того разу мені помогли, бо я перебула якраз два дні перед операцією. Слава Богу, вижила і тут. Ми прийшли поцілувати мощі, поклонитися. Він допомагає дуже всім, так що надіємося. Ужгород – це вже третя зупинка християн з Лівану після Києва та Львову. Попереду Івано-Франківськ, Кам'янець-Подільський, Одеса, Харків та Запоріжжя. Святой Шарбель – отчельник, монах з Лівану. Сьогодні якраз 8 мая його день рождения. Он умер 1898 год, вел образ жизни очень полный воспитания, скромность и постоянно в молитве. Этот святой, он хочет показать нам, что если мы отдаем себя Богу, Господь нас наградить. Почитають всі християни, а не лише християни, але приходять до його мощей молитися, навіть мусульмани. Багато зцілень, дійсно він є тим цілителем. Людина, яка прожила своє життя дуже скромно в монастирі, і Господь його прославив його ненарушеним тілом, з якого постійно витікає рідина. І це не можна пояснити жодним медики, тому що то є вже тисячі літрів, можу казати, що це за тих 100 років від його смерті. Зважаючи на інтерес і потребу закарпатців у цілющій силі мощі святого Шарбеля, представники спільноти обіцяли привезти їх ще раз в Ужгородський Христово-Здвиженський собор восени.